Це Микола Павелко, 78-річний пенсіонер, живе у квартирі на 7-му поверсі і пересувається з допомогою ціпка. Упродовж 3 тижнів Микола Іванович не виходить на вулицю. Куди вже я не дзвонив, і в Армеко в ліфті, і сюди оцей новий дім-сервіс. Тут навіть і сьогодні вже дзвонив, навіть ні один телефон не відповідає, я не можу за хлібом сходити. Тобто ви весь цей час, 3 тижні, взагалі не виходите з дому? Чи? Не виходжу, звісно. Жінка в лікарні лежить вже теж 4-ту неділю. От її забирати, як її сюди наверх підняти. Схожі незручності відчуває і сусідка пана Миколи. Що таке 8-й поверх? Підніматися в такі гадати. Не завжди легко, особливо, якщо щось нести треба. Цей будинок по вулиці Коновальця, 15 у Рівному, входить до числа 18 на мікрорайоні Північний, який зараз обслуговує компанія «Рівне Дімсервіс». Діючий договір на обслуговування тут ліфтів із компанією «Армеко» у 2016-му уклав попередній балансоутримувач цих будинків ЖКП «Перспективне». Це кадри відзняті у листопаді минулого року. Тоді директор обслуговуючої компанії «Рівне Дімсервіс» Микола Ніколайчук повідомив про намір достроково розірвати договір із «Армеко» через суд. Причиною він назвав додаткову угоду до договору, яка передбачає штрафні санкції. Зараз цю справу розглядає господарський суд Рівненської області. ЖКП «Перспективне» позивають безпосередньо. Ми йдемо як третя сторона, тому що ми маємо прийняти всі документи, всі борги, все решта стосовно вже самого підприємства. І виходить, цей договір не зовсім коректний, м'яко кажучи. І було прийнято рішення розривати його в судовому порядку, тому що достроково «Армеко» розривати відмовилося. Станом на тепер, поки триває судовий розгляд, ви платите «Армеко» за ліфти, ваша компанія, чи ні? У мене з «Армеко» взагалі немає ніяких договорів. Це директор «Армеко» Андрій Єдін. За його словами, компанія вже більше року не отримує жодних коштів за обслуговування ліфтів на Північному. Спершу боргувало ЖКП «Перспективне», тепер «Рівне Дімсервіс». На сьогоднішній день 7 ліфтів стоїть. Це причина тільки одна. Тобто вийшли з ладу запчастини, які впливають на безпеку. Ми не маємо змоги просто ці запчастини вже ставити. Тому що 15 місяців ми платимо зарплату, ми міняємо запчастини за свої кошти. Тобто нам не заплатили ні копійки, ні перспективне, ні їхній приємник «Рівне Дімсервіс». Зрозумієте цифру, яка зараз заборгованість в цих підприємствах? Перспективне – 724 тисячі. І «Рівне Дімсервіс» – 272 тисячі. Сьогодні на сходовій клітині Миколи Павелка зібралися сусіди. Ці люди стверджують, що вчасно сплачують квартплату. Тому не розуміють, чому ліфт досі не запрацював. У мене не було ніколи боргів по оплаті. І люди, що платять, а гроші, то де вони діваються? Наприклад, навіть якщо вони там хай судяться, а те, що люди заплатили, хай би ж вони за ліфт платили і «Армеко» вже включали. Наступне засідання господарського суду у справі про дострокове розірвання договору між ЖКП «Перспективне» і «Армеко» заплановане на 18 лютого. Зазначимо, що дія цього договору завершується у грудні цього року. Дуже просто вийти з положення. Оберіть собі іншу компанію. Зараз ви маєте право. У нас 5 компаній експлуатують ліфти і біля двох десятків, навіть точно не скажу, управляють будинками. Злазьте з дивана, проведіть збори і оберіть собі будь-кого. Міська влада не втручається в це. Всі стосунки базуються на тих договорах, які ви підписали. Роман Свирида, Микола Штемпель. Новини ЮА Рівне.